В ефірі телеканалу «Сігма» прогноз погоди. В студії Валерія Миронова. І зараз про погоду на суботу, 3 жовтня. У цей день на північній та північно-східній частинах країни знов дощитиме. Решті регіонів прогнозують суху та малохмарну погоду. Середня температура в день – від 17 до 23 градусів. Нічні показники будуть коливатись від 9 до 13 градусів тепла. Далі – детальніше. На Київщині протягом дня спостерігатиметься мінлива хмарність. На вечір чекайте прояснення. В день – без опадів. Температура в день – плюс 16, плюс 19. Вночі прохолодніше – плюс 13. В Донецьку мінлива хмарність триматиметься весь день. Опадів не очікується. Температура в день – плюс 16, плюс 18. Вночі – плюс 13 градусів. Мінлива хмарність у Новоазовську прикрасить небосхил на весь день. Опадів не передбачають. В день – плюс 15, плюс 22 градуси. Вночі стовпчик термометра покаже – плюс 14. Ранкове небо у Бердянську прикриватиме мінлива хмарність. Та по обіді настане прояснення. Денні показники – від 16 до 20 градусів. Вночі – плюс 14. Мангуш також зможе спостерігати мінливу хмарність майже весь день. Синоптики опадів не передбачають. В день – плюс 17, плюс 21 градус. Вночі позначка термометра покаже – плюс 15. Чистий ранковий небосхил у селищі Нікольське вже в день затулятиме мінлива хмарність. Передбачають без опадів. Показники в день – від 15 до 22 градусів. Вночі температура спаде – до 13 градусів тепла. І про погоду в нашому місті. Маріупольцям синоптики також прогнозують ясний небосхил до другої половини дня. Мінлива хмарність прикрасить небо до вечора. Опадів не передбачають. Температура в день – плюс 15, плюс 20. Вночі прохолодно. Стовпчик термометра покаже – плюс 13. Атмосферний тиск – 763 міліметри, вітер східний – 4-5 метрів на секунду. Така погода чекає нас 3 жовтня. На цьому в мене все. В студії була Валерія Миронова. Вихідні розпочато, тож попри втому проводьте більше часу на прогулянках у наших скверах та парках. Всім гарного відпочинку. Побачимось на телеканалі «Сігма».